ще бензин. Твоя мушка спит, а шупертый головой, він не може зайти. Подушечку. Це подушечку. Скільки разів? І мушечка, муха. Пішла. Ложись. Ложись, мушка, як вдома. Муха, ко мне. Давай, як вдома. Ложись. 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 Вот так. Да. Повернись, як вдома. Боліть його трохи. Собака Мухтар, він вже багато років зі мною. Ми об'їздили всю Україну. Собака Мухтар знає всі втяготи байкерської житті. Собака Мухтар зараз має шину, як ми їхали, вона попала в проблему таку, плечо. Але благодаря Богу і хорошим людям, сумським байкерам, дуже мені допомогли ті люди. Ми знайшли ветеринара хорошого. Спочатку захотіли 3000 гривень, а потім ми це вирішили за 500 ще. Хотів 1000, потім коли врач побачив, хто я є і що, коли батюшки, я так казав, ні за свою роботу, ні за свою операцію, нічого. І знайшли машину, і все возили. І дуже багато я дякую Богу і людям за те, що... Ото я їду в АТО. То, що купа народу, десятки мені допомагають, а я маю допомагати ще. Це я не принадлежу собі. Це, да, це мій труд, це моє время, це моє все, не моє, а Боже. Но я об'язаний. Я посвятив цьому своє життя. Богу і людям. Я навіть не женатий священник, я целібат, що я приналежу Богу і людям. Я рос на мотоциклах. Це вже шостий мотоцикл в мене. Я з малого рос на МТшках, на то, сьо. Я звик, що батюшка має бути подвіжним апостолом. Збираю продукти, хтось мені так дає. От так, різно. Навіть два прицела возив. Сум. Суми люди просили заїхати, і я забрав два прицела, та ремонтувався. І потім Сум, як сумські байкери підремонтували, я не знав горя ні в Лисичанську, ні під Лисичанськом. Там такі дороги. Я вже паспорт не показую на блокпоста, вони мене вже знають. Я зустрічав своїх друзів з Майдану, там. Я зустрічав різних людей, котрі я... І так приємно, коли ти не бачиш людину більше півтора року чи скільки, і ти з Майдану чи з міста, і тут бах, ти його бачиш на передовій, і він тебе там бачить. І так обнімаюся, такий... Я перший раз взагалі хотів... І три рази зробити свій громадський обов'язок перед своєю державою Україна. Но так вийшло, бо я раз поїхав, другий поїхав, мене тягне туди, дуже небезпечно. А мені тягне туди, бо я бачу, які там хлопці, які відношення. І... Ну, хто раз був в АТО, він ще буде в АТО. Це прапор з батальйону «Айдар». Я в мене і другий прапор, але він там запаковував воля або смерть. І там я цей прапор везу перший раз з передової додому. Цей прапор має велику честь для мене. Хлопці мені давали, сказав, батюшка, беріть. І я взяв цей прапор, він був брудний, але я постирав. І хлопці мені вручили, я поцілував і це везу. Це мої прапори, вони вже стирають, не стирають, вони через день знову будуть такими. У мене цілий час, ціле літо зайнятий.
бо хочу зробити аеропорт. Курахово, ще Карпатську Січ, вже командир, не командир, а як він називається, комендант. Він не просив заїхати, потім ще хочу в Широкі наїхати, щоб зробити. А назад хочу покупатися хоч один день в морі. Нема такого, що в мене нема часу для Бога. Так само, як у нас нема такого, щоб у нас не було часу для АТО, для України. Тоді хто ти є? Як ти живеш? Хуже тварини. Як ми не маємо часу для Бога і для України. От, я вже рифмами говорю.